Ну ці приколи, точка G у чоловіка. Маленької точки G у чоловіка. Тому... Такого ж не існує. Як можна було таке ляпнути на всю країну? Або розбещена сковорідка. Живе розбещена сковорідка? Ага. Це ж реально було, я теж чула. Я вже знаю фіналістку. Це очевидно. А тепер по порядку. Ви на каналі Телеклуб Оксани. І це огляд першого випуску 13-го холостяка з Тереном. А ви мені напишіть в коментарях, хто з учасниць вам сподобався найбільше. Адже за моєю теорією, в холостяку перемагає та дівчина, яка найменше подобається глядачам. Поїхали! Сезон без сльоз не взглянеш. Звичайно, боляче дивитися враження Терена від бойових дій, від того, як він лежав в госпіталі. Потім показали нарізочки з усього сезону, по яким ми можемо визначити, хто з дівчат пройде доволі далеко. Навіть з ким Терен цілуватиметься. Першою нам показують хірургіню, про яку є навіть окремий анонсик. І це така собі заявка на фінал. Потім дівчина-сомельє. Дуже мені сподобалась ідея зі зліпками рук. Я навіть захотіла повторити це у моєму власному шоу. Тільки не в першому випуску, а у пари, яка вже співпала. І неймовірно милою була дівчинка з Кракова, яка принесла йому книжечку поезій. І мені дуже подобається, що це такий літературний сезон, тому що я сама пишу, Терен теж пише. Її з фавориток, як на мене, буде дівчина, яка мала досвід мати поломаний хребет, не ходити. І Терену це буде дуже близько. Пантера дівчина йому дуже сподобалася. Щось є близьке, ця астрологиня, хоч він в це й не вірить, але вона просто йому підійшла. Як скажуть, запав. Далі була блогерша, що веде свою власну передачу у ліжку. В неї свій ютуб-канал. І в Терена є свій ютуб-канал. Ну, тут не треба бути екстрасенсом, як зрозуміло, чому вона прийшла. Ну, звичайно, попіаритися. Ну, як і всі, як і сам Терен. Я вам Америку не відкрию. Які там шанси знайти кохання? Ну, такі самі, як і усюди. Люди знаходять кохання усюди, де вони тільки є. Де є люди, там є й кохання. Але не тільки за коханням люди йдуть на телешоу. Ви зі мною згодні? Далі в нас була кравчиня іграшок зайчиків мандрівничків, і вона йому сподобалась. Ну, такі мої ставки, які ваші? А троянду першого враження отримала наша кравчиня зайчиків. Ну, ця кулінарна красуня не вирізняється оригінальністю. Така, як всі, прийшла за піаром, тому що вона кулінарний блогер, та ще й пише книгу. Якось уже навіть банально. Ну, не можуть же вони всі бути однаковими. Ви розумієте, скільки знімального часу було на неї виділено? Дехто просто познайомився з холостяком, обмінялися подарунками і пішли. Дехто засовував руки і робив зліпок рук. Це тривало 4 хвилини. А дехто готував цілу страву. Я почала дивитися, я розплакалась. Так, як він іде, як шкутильгає, і в якій будівлі його знімали. І це показує всіх нас. Ми зараз всі так живемо. А фіналісткою буде парфюмерниця. Просто вона єдина, в кого він спитав її враження, наскільки йому важливо. Все видно було в анонсі всього сезону, він з нею цілувався. Моя особиста фаворитка – це товстушка, яка шкутильгає, але вона не переможе. А хто ваша фаворитка? Напишіть у коментарях. А з приводу зради колишньої. Її так драматизують, але насправді це настільки поширене явище. Подивіться моє шоу «Кохання з першого відео». Там кожному другому зраджують. Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного. Психбольниця Шевченкова. Ходив наліво. Потрапив у аварію. Чи зроблять вони правильний вибір? Очікуйте одразу після холостяка.